Які гаджети потрібні блогеру? Як на мене, перше та найголовніше – це телефон. Бо він має абсолютно всі потрібні функції. Не уявляю процес зйомки без штативу. У мене є великий для дому та маленький, який можна брати з собою. Також я нещодавно придбала камеру для більш якісної картинки. Must have будь-якого блогера – це павербанк. Коли постійно працюєш в телефоні, це необхідність. До речі, всі свої аксесуари для техніки та чохли я замовляю в iPhone Jacket. За моїм досвідом, ноутбук також не буде зайвим. В діяльності контент-мейкера він дуже допомагає. І останній гаджет базового набору – це навушники. Вони рятують дуже часто. Але скажу відверто, для створення класного контенту вам потрібен тільки телефон та ваше бажання. Маю зізнатися, що я дуже люблю шопінг. Це моя своєрідна терапія. Але задоволення я отримую тільки тоді, коли купую певні групи товарів. Саме зараз я знаходжуся у своїй ері скуповування гарної білизни та купальників. І маю вже немаленьку колекцію. Але продовжую активно її поповнювати. Тому зараз покажу своє замовлення від українського бренду Kiwi. І собі я обрала два неймовірних комплекти білизни. Перший в рожевому кольорі з квітками, а другий неймовірно стильний та базовий. Я відчуваю себе неабиякою впевненою, коли на мені гарна білизна. І хай навіть її ніхто не бачить. Окрім білизни, я замовила також і купальник. Це вже другий яскравий купальник в моїй колекції. Як і попередні комплекти, він сів просто ідеально. Тому я вирішила не чекати і одразу поїхала до басейну. До речі, вечір – це ідеальний час для безпечної засмаги. А як вам мій вибір комплектів? Чи вдягли б такі? Привіт! Сьогодні збираємося до басейну. Першою справою ще вдома наношу сонцезахист на обличчя. І починаю збирати свою пляжну сумочку. На пляж та басейн завжди беру з собою косметичку, яка включає в себе сонцезахист для тіла та обличчя. Улюблений крем для засмаги від Davines. Також гель для душу, шампунь та маска для волосся. Також обов'язково беру свої улюблені окуляри. І найголовніша частина – це вибір купальника. У мене їх дуже багато. Але сьогодні хочу вдягти один з новеньких від бренду Lucky Reef. Мені здається, що кожної дівчини має бути їхній купальник. Якщо у вас його ще нема, то це відео точно знак. Собі я замовила цілих два. Один роздільний білий, а другий чорний. І це мій перший суцільний купальник. Тому сьогодні вибір пав на нього. Зверху одягла зручний ляний костюм. Також взяла капелюшок та сумочку. І відправилася до неймовірного місця відпочинку. Обожнюю басейни, де немає гучної музики. Мій сьогоднішній відпочинок точно вдався. Один день з мого життя як блогерки та власниці бренду. Мій сьогоднішній підйом був о 8 ранку. Одразу вмилася, почистила зубки та нанесла SPF. І швиденько вибігаю на ранкове тренування. Сьогодні займаємося біля моря. 2 години пролетіли дуже швидко. І вже вдома першою справою прийняла душ. Та зволожила шкіру улюбленими засобами. І вже після сніданку зробила свій денний макіяж та пішла вдягатися. А це мій сьогоднішній образ. І першою справою я заїхала за кавою та квітами. Ну а далі поїхала на офіс свого бренду. А зараз буде мій улюблений звук. Після роботи зайшла на пасту. І вже ввечері поїхала в супермаркет, аби купити продукти додому. І з поверненням швиденько розібрала свої пакунки та поставила квіти в вазу. Потім повечеряла, змила макіяж, прийняла душ та побігла до ліжка. Привіт! Ну що, зберемося разом на пляж? Сьогодні я прокинулася з неймовірним бажанням позасмагати та почитати книгу на пляжі. Тому з собою беру книгу, хустку, навушники і обов'язково сонцезахисні окуляри. Ну і звісно збираю косметичку. З собою беру розчіску, крабик, бальзам для губ і найголовніше – сонцезахист. Перший для тіла, а другий для обличчя. Навіть в похмурий день засмага може бути досить небезпечна. Тому перед тим, як вийти з дому, також наношу SPF на обличчя. Я засмагаю дуже рідко та в безпечні години. Бо моя шкіра досить світла та має багато родимок. Тому на пляжі захист для тіла оновлюю кожні 2 години. А на цьому моменті раджу зробити скрін. Бо до цих засобів від Korea Skin UA я повертаюся вже не вперше. Відверто максимально якісні засоби для захисту шкіри та тіла. Поки відпочивала на пляжі, почитала книгу та насолодилася прозорим морем. І вже перед тим, як йти додому, зайшла за улюбленим капучино біля моря.
Мій домашній вечір. Першою справою розбираю пакунки з магазину. Та одразу йду перевдягатися у своє домашнє вбрання. Обираю свій найзручніший одяг та йду на кухню. Ставлю чайник та починаю викладати млинці на пательню. Сьогодні вони в мене з маком та вишнею. Також до вечері ретельно вимиваю полуницю. Ну і поки готуються млинці, переходжу до ванної кімнати. Вечірня б'юті-рутина – це мій улюблений час. Збираю волосся та починаю робити догляд за обличчям. Теплим рушником для вмивання протираю шкіру. І наношу м'який засіб для очищення шкіри від Polas Choice. Ретельно вмиваюся та протираю обличчя паперовим рушником. Та наношу молочний тонер також від Polas Choice. Він ідеально зволожує мою шкіру та зменшує подразнення. Від того ж бренду наношу сироватку, яка вирівнює тон шкіри та бореться з постакне. Вже не вперше замовляю цей бренд саме на Косібела.ua. Після душу перевдягаюся та беру свою вечерю. І продовжую. Невже я на це наважилася? Сьогодні я йду фарбувати своє волосся. Аби прийняти це рішення, я витратила не один місяць. Свій колір я дуже і дуже люблю. Але вже давно хотіла спробувати щось нове. І хоч раз зробити собі фарбування. Ми з майстром вирішили пофарбувати частину волосся в техніці AirTouch. Аби це водночас і освіжало, і виглядало дуже натурально. Ну і надалі, аби гарно відростало в мій колір. Вся робота зайняла приблизно 6 годин. Мрія про більш блондинисте волосся давно мене не полишала. Тому, коли я вже почала бачити результат, була на 7-му небі від щастя. Бо це саме те, чого я так хотіла. Привіт! Збираємося на побачення. Сьогодні йдемо в ботанічний сад. Свої збори я завжди розпочинаю з ванної. Закінчився улюблений шампунь, тому замінила на новий. Беру улюблені засоби для тіла та йду приймати душ. Двічі дуже ретельно промиваю голову шампунем. А потім наношу маску для шкіри голови, також від Rated Green. Залишаю її на 5 хвилин і поки вона працює, переходжу до тіла. Гарно скрабую шкіру своїм улюбленим засобом від Sultan de Saba. Аромат франджипані на всю кімнату. До речі, свій догляд за волоссям та тілом я вже не вперше замовляю в Korea Beauty Store. Невеличка перерва на каву та наношу улюблений ароматний лосьон для тіла. І біжу швиденько висушувати волосся. Робити накрутку сьогодні не хочу, тому залишаюся з прямими. Наношу легкий денний макіяж та переходжу до вибору вбрання. Сьогодні захотілося вдягти Total Denim. І ось так виглядав остаточний образ. Нанесла улюблений аромат і до сьогоднішнього побачення готова.